новини на Суспільному. У студії Єлизавета Цареградська. Вітаю вас. Фігурантів сфабрикованої справи українських диверсантів Олексія Басарабова та Володимира Дудко етапували з СІЗО окупованого Сімферополя до Москви. Про це кореспонденту Суспільного повідомив адвокат Сергій Лігостов. Нині Басарабов та Дудка прибувають з СІЗО російського Краснодара. Володимира Дудко і Олексія Басарабова окупаційний Севастопольський міський суд засудив до 14 років ув'язнення. Їх звинуватили у підготовці терактів на півострові. Басарабова та Дудко окупанти затримали у листопаді 2016 року в Севастополі. Під час медичного огляду кримчанина Джеміля Гафарова, якого утримують в СІЗО російського Ростова-на-Дону, прикували кайданками до ліжка. Про це новинам на Суспільному розповів його адвокат Ріфат Яхін. 9 чоловік конвою, ну, приблизно. Із них двоє-троє автоматчиків в шлемах, в бронежилетах. И его привезли и сразу приковали к кровати там наручниками. Врач-нефролог, который по почкам пришел его осматривать, эта женщина, она стояла на расстоянии нескольких метров и сказала: «Можно я к вам не буду подходить?» Ей страшно было. Они, потому что там такое, такая создается картина. У него хроническое заболевание почек четвертой стадии, это критическая стадия. Это уже ему уже диализ требовался еще год назад. Це кадри обшуку у будинку Джеміля Гафарова 27 березня. Після окупанти взяли його під варту. Гафарова звинувачують в участі у забороненій в Росії та окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». Фігуранти Ялтинської групи сфабрикованої справи «Хізбут-Тахрір» залишаться під арештом до 18 листопада. Північно-Кавказький окружний військовий суд Ростова-на-Дону залишив попередній запобіжний захід без змін. Про це повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність». На суді допитали експертів, які проводили лінгвістико-релігієзнавчу експертизу. Експерт прикривається своїм неким научним знанням, прикривається теми методическими, значит, пособиями, религиоведческими пособиями, которые изданы либо под его редакцией, либо в соавторстве. Но, однако же, на вопрос назвать конкретно, где написаны его труды про Хизбут-Тахрир, где он проводил исследования, он, в общем-то, четко пояснить не смог. Большой вопрос по его надлежащей компетенции и знаниям как специалиста. Конечно же, эксперты и экспертизы, которые приобщают к этим уголовным делам, ну, вот за многие, за эти 4 года, как минимум, я и мои коллеги убедились вообще в их абсолютной несостоятельности, ненаучности. Более того, во многих из них мы видим подмену понятий и даже признаки составов преступлений. Такі експертизи роблять на замовлення слідства ФСБ. Вони є основою обвинувальних висновків. Про це новинам на Суспільному розповіла російська правозахисниця Зоя Свєтова. Как правило, дела по организации Хизбут-Тахрир ведет следственная группа ФСБ. Так вот, эксперты, которые будут делать экспертизу по заказу следствия, они, как правило, и всегда аффилированы с ФСБ. Поэтому их экспертиза всегда будет не в пользу фигурантов этих дел. В таких случаях адвокаты заказывают свою собственную экспертизу по делу и заказывают ее независимым экспертам, которые являются специалистами по той или иной специальности, там могут проводить различные виды экспертизы, но не аффилированы ни с каким следственным ведомством. Но, как правило, известно, что в России суды очень сильно ангажированы, и они, по сути, переписывают обвинительные заключения в приговор. Арсен Джепаров, Рефат Алімов, Емір Усейн Куко, Муслім Аліїв, Інвер Бекіров і Вадим Сірук були затримані окупантами в лютому-квітні 2016 року у Ялті. Їх звинувачують у причетності до забороненої в Росії та окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». Капітану судна «Вілга», яке нині має назву «Мрія», вручили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Про це новинам на Суспільному повідомив представник прокуратури Автономної Республіки Крим Єгор Ребров. За його словами, судно у 2015 році заходило у закритий порт окупованого Криму і поставляло нафтопродукти.
Йому вручена підозра за статтею 332 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї за частиною 2, тобто дії вчинені особою з використанням службового становища та повторно. Міра покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Після російської окупації півострова у липні Україна призупинила функціонування усіх морських портів Автономної Республіки Крим. Міжнародним суднам заборонено заходити у порти півострова. Реконструкція контрольно-пропускних пунктів Каленчак і Чонгар на адмінкордоні з тимчасово окупованим Кримом триває. Зараз там діють мобільні пункти паспортного контролю. Наразі припинений рух автотранспорту через КПВВ Каленчак. Як реагують на припинення автомобільного руху люди, які притинають контрольний пункт? І саме будівництво бачив наш кореспондент Дмитро Нетета. Все комфортно, все хорошо. Движение автотранспорта? Нет. Так что могут спокойно проезжать? Нет, не мешает. Мы как проходим, так и проходим. Как раз дороги вот пешеходные, чтобы освещение было. Ну, естественно, конечно, хочется, чтобы оно заходить в закрытое помещение, чтобы не на улице как бы перемещались люди, а чтобы в закрытое помещение заходили и там уже досматривали. Меня все устраивает. Быстренько все поставили, пропустили. Спасибо. У зв'язку з реконструкцією контрольного пункту в'їзду-виїзду Каленчак, зараз він працює в обмеженому режимі. Ми здійснюємо пропуск лише громадян, які слідують в пішому порядку. Так, за минулу добу даний контрольний пункт в'їзду-виїзду в обох напрямках перетнуло 2500 громадян. Усіх бажаючих перетнути адмінмежу на транспортних засобах ми перенаправляємо на КПВВ Чаплинка, який знаходиться в 12 кілометрах звідси. На цьому місці буде знаходитись режимна зона контрольно-пропускного пункту. Будівництво котлована під ним почнеться сьогодні. Зараз ми стоїмо на, так скажемо, на п'ятні за будівництва режимної зони. Режимна зона закінчується за зараз існуючою автостанцією. Сервісна зона починається за автостанцією безпосередньо. Дві черги – це будівництво сервісної зони та режимної зони. В режимній зоні буде розташовуватися безпосередньо це прикордонники та митниця. В сервісній зоні передбачається будівництво автостанцій, передбачається будівництво центру надання адміністративних послуг та також кімната відпочинку для водіїв. Голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гузєв, якому президент України доручив координувати будівництво КПВВ під час свого візиту на Херсонщину в липні, пояснює, чому до робіт приступили через більш ніж 2 місяці. Проводились необхідні процедурні моменти, пов'язані з експертизою проєкту, проводились інші необхідні речі щодо того, хто буде виконувати проєкт. Я маю робочі постійні контакти з «Укрзалізницею». За останній тиждень ми постійно спілкуємося, щоденно спілкуємося. Вчора ми мали робочу зустріч. «Укрзалізниця» підтвердила, що планується дострокове завершення робіт у відповідності до того проєкту, який розробляв проєктний інститут СБУ. І тому я очікую, що 15 листопада під час робочого візиту президента на Херсонщину ми, безумовно, відвідаємо вже новий КПВВ «Чонгар» і КПВВ «Каленчак». Дмитро Нетета, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина. Звільнений політв'язень Олег Сенцов зустрівся з депутатами Бундестагу у Німеччині. Про це у своєму твіттері написав посол України в Німеччині Андрій Мельник. Це перший закордонний візит Сенцова після звільнення. Як повідомляє «Укрінформ», в Німеччині Олег Сенцов планує зустрітися з політиками, журналістами та громадськими активістами. Архієпископу Клименту окупанти погрожують порушенням кримінальної справи. Про це він заявив сьогодні на сесії ОБСЄ у Варшаві. Там Климент розповів про тиск на українську церкву в окупованому Криму. Судові пристави Російської Федерації вимагають від мене звільнити приміщення Кафедрального собору. За невиконання цих рішень мені погрожують відкриттям кримінальної справи. Я неодноразово звертався до президента Володимира Путіна та Сергія Аксьонова, але всі мої звернення залишаються без розгляду.
Російська агресія та внутрішній опір реформам – це головні перепони на шляху розвитку України. Про це заявив президент Володимир Зеленський у Нью-Йорку на діалогу лідерів у рамках 74-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Нашими завданнями є істотне зростання економіки. На цьому шляху сьогодні два бар'єри існують. Перший – це внутрішньополітична традиція, коли важливі для розвитку реформи отримують спротив. Але з цим нова українська влада обов'язково впорається. Другий бар'єр набагато складніший, і нам його не подолати без вашої підтримки, без міжнародної підтримки. Це війна внаслідок російської агресії проти України. Білий Дім близько двох годин тому опублікував стенограму телефонної розмови президента Сполучених Штатів Америки Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським. У розмові вони згадали про реакцію Франції та Німеччини на заяву Зеленського посилити санкції щодо Росії. Трамп, зокрема, заявив, що США більше підтримують Україну, ніж Євросоюз. Йшлося й про колишнього віце-президента США Джо Байдена. Напередодні український парламент дозволив Вашингтону оприлюднити стенограму телефонної розмови президентів України. України та США. За підсумками цих телефонних переговорів, у Сполучених Штатах почали процедуру імпічменту. Про це оголосила спікерка нижньої палати парламенту Ненсі Пелосі. Вона вважає, що президент Сполучених Штатів тиснув на Володимира Зеленського, щоб той відновив розслідування проти Гантера Байдена, сина конкурента Трампа на президентських виборах. Той входив до ради директорів газової компанії в Україні. Він нібито незаконно вивів з України мільйони доларів. And this week the president has admitted. Цього тижня Дональд Трамп визнав, що просив президента України вжити заходів, які б принесли йому користь. Дії Трампа – факт зради його президентської присяги, зради національної безпеки та доброчесності наших виборів. За словами самого Дональда Трампа, ніякого тиску в розмові з Володимиром Зеленським не було. Пелосі говорить про імпічмент, хоча навіть не чула телефонного дзвінка, який, до речі, був ідеальним. Усе погане, про що ми розмовляли, це Джо Байден та його син, який забирає мільйони доларів з України та Китаю. Але чомусь про це вона не розповідає. Це ганьба. Причини імпічменту в США – зрада, підкуп або інший серйозний злочин. Процедуру імпічменту може почати будь-який депутат Нижньої палати парламенту. Потім докази його порушення повинен розглянути профільний комітет, в залежності від того, в чому саме звинувачують президента. Після цього в Нижній палаті має проголосувати більшість за закон про імпічмент. Після голосують у Верхній палаті – Сенаті. Якщо там підтримують, Верховний суд повинен визнати законність підстав для відставки глави держави. Після чого закон повертається в Сенат на голосування. Його повинні підтримати дві третини депутатів. За всю історію Сполучених Штатів процедуру імпічменту проти президентів починали 4 рази. Двічі відправити їх у відставку не вдалося на ранніх етапах, ще 2 рази на останньому в Сенаті не набрали необхідної кількості голосів. Фільм кримсько-татарського режисера Нарімана Алієва «Евге додому» покажуть сьогодні у Харкові. Презентація відбудеться в рамках кінофестивалю «Харків Міддокс», який триватиме до 29 вересня. Харків – це друге місто в Україні, де картину покажуть до прем'єри. Режисер Наріман Алієв розповів нашим колегам про те, де ще планує презентувати фільм. Прокат за кордоном буде. Ось в нас от на днях буде в Норвегії презентація, в Філіппінах буде. Тобто, поступово ще певна кількість фестивалів буде, ми будемо приймати участь. Фільм «Додому» – дебютна повнометражна стрічка кримського режисера Нарімана Алієва. Головну роль у фільмі зіграв актор Ахтемсій Таблаєв. Прем'єра стрічки відбулася 22 травня на 72-му Каннському міжнародному кінофестивалі. Там вона брала участь в конкурсній програмі «Особливий погляд». На міжнародному кінофестивалі в Одесі фільм отримав гран-прі. Детальніше про показ фільму в Харкові дивіться у випусках новин на UA Крим завтра. Це всі новини на цю годину. У студії була Єлизавета Цареградська. Наступний випуск новин кримсько-татарською. Дивіться о 20:40 з Євгенією Пекуновою. Підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук та гарного вечора.